Відео екстремального селфі-мотоцикліста та мандрівника Алекса Чакона зібрало у YouTube понад 10 мільйонів переглядів. Чакон зробив селфі у різних куточках Європи, а також Аляски, Чилі, Індії, Непалу, Мексики та багатьох інших країн. На відео мандрівник знімає себе на фоні гірських пейзажів, водоспадів, пустель, а також під водою та на катері. Чакон витратив 600 днів та побував у найвизначніших місцях планети.